Усі цінні артефакти через 13 років повертаються до Пакистану. Усі вони викрадені з давніх поховань. Французькі митники перехопили історичні реліквії, які було відправлено посилками до Паризької галереї. Тепер уряд Франції передає Пакистану 445 стародавніх виробів. Їх оцінюють у майже 140 тисяч євро. Це особлива подія для Пакистану, історичні хвилини. Вони дуже зворушливі для нас. Нині частина спадщини Пакистану повертається на батьківщину. Зловмисники відправили вкрадені реліквії до Парижа двома партіями. Посилка прибула як комерційний товар. Черговий співробітник засумнівався і вирішив перевірити, чи дійсно це якийсь товар або ж національне надбання. Його підозри підтвердилися. Через півроку митники вилучили таку ж посилку. Влада не називає галерею отримувача, але каже, що її власникам загрожує штраф від 100 до 200 тисяч євро. Усі вкрадені артефакти – це давні керамічні вироби. Ці повернуті Пакистану старожитності схожі на предмети, викрадені з поховань у Белуджистані, що датуються 3000 роком до нашої ери. Белуджистан розташований на південному заході Пакистану. Він відомий тим, що в мідну добу був густонаселеним. На думку археологів, розкрадачі давніх гробниць шкодять науковим дослідженням, і багато інформації вже безповоротно втрачено. Раніше Франція також повертала цінні реліквії Єгипту та Перу. Міжнародна група вчених розв'язала спірне питання про походження філістимлян. Згідно з біблійними джерелами, ізраїльтяни вважали цей народ заклятим ворогом. Передбачалося, що філістимляни були пов'язаними з людьми, що населяли Левант і Близький Схід. Розкрити загадку допомогла знахідка археологів. Біля воріт міста Ашкелон вони виявили стародавні поховання філістимлян, якому понад 3000 років. Учені зібрали приблизно сотню кісток і відправили на дослідження німецьким фахівцям. З 10 кісток вдалося витягти ДНК. Спочатку ми досліджували ДНК людей, що жили до філістимлян і схожих на тих, хто їх оточував. У них була типова левантійська ДНК, але в останках, датованих 12 століттям до нашої ери, ми помітили новий компонент. Ми вважаємо його ДНК європейців, які прийшли через Середземне море. Учені вважають, що філістимляни – це давні греки чи турки. Ми чітко бачимо, що це європейська ДНК. У нас достатньо даних, щоб визначити це. Але ми сказали б набагато більше, якби мали ще більше даних. Наприклад, ми могли б точніше визначити, звідки вони мігрували. Дослідники також пояснили, чому вивчення більш пізніх останків не відкрило таємницю походження філістимлян. Ми дізналися не лише те, що сталося у 12 столітті до нашої ери, а й зрозуміли, що було через кілька сотень років. Ми з'ясували, що філістимляни брали шлюб із місцевими жителями, після чого перестали від них генетично відрізнятися. Відомими філістимлянами були Голіаф, якого переміг Давид, і Даліла, яка зрадила Самсона. У Берліні в межах тижня моди пройшов незвичайний показ. На подіум виходять моделі в найрізноманітніших нарядах, але об'єднує їх одне і те ж – екологічність. Усі ці образи створили 80 дизайнерів, чию роботу схвалила компанія «Неоніт». Спочатку ми дивимося, які екологічні і стійкі концепції розробили самі дизайнери. А потім перевіряємо ланцюжок постачання. Дивимося, наскільки він прозорий. Ця німецька компанія робить сумки з яблучної шкірки, яку виробники соків зазвичай викидають. Ми використовуємо шкірку, бо є такий ресурс. Ми замінюємо 50% поліуретану яблучною шкіркою. І це значить, що відходи використовують, а не спалюють чи викидають. Сумки коштують від 30 до 200 євро. А ось взуття створене з екологічно чистих і перероблених матеріалів. Ми робимо це взуття в Італії вручну.
Ось це зроблено з моху. Ми використовуємо перероблені пластикові пляшки, скло, органічну бавовну, корок і гуму. Цю модель зроблено з пелюстками троянд. Взуття теж роблять, використовуючи сіно, деревину та каву. Ціни починаються від 150 євро. Фінська компанія привезла футболки, створені з обрізків текстилю. Ми збираємо рештки бавовни після кроєння футболок, подрібнюємо їх, і вони знову перетворюються на волокно. Найдешевша футболка коштує 29 євро. Екологічні вироби стали частиною Берлінського тижня моди 10 років тому. У заході беруть участь сотні дизайнерів з усього світу.